Коли вперше з'явились чутки про воз'єднання Роберта Паттінсона і Крістен Стюарт, це було схоже на невдалий жарт. Після усіх тих перипетій, за якими спостерігав чи не увесь світ, їхнє примирення здавалось неможливим. Але парочка укотре здивувала всіх. Та про все по порядку. Перш за все, коротко нагадаємо, у чому суть справи. Після появи в мережі влітку 2012-го фото, на яких Крістен фліртує із Рупертом Сандерсом, розгорівся неймовірний скандал. Проти актриси і режисера налаштувались не лише прихильники, а й кіноспільнота. Сандерсу інцидент дорого коштував, він втратив довіру дружини та вибув із багатообіцяючого проєкту. Крістен іще більше дісталось на горіхи. Її не хотіли бачити на кінозаходах, а бойфренд розірвав зі зрадницею всі зв'язки. Як Крістен не благала коханого пробачити їй, у неї нічого не вийшло. Принаймні про це повідомляла західна преса. Зрештою, ситуація обернулась на користь актриси. Паттінсон погодився прийти з нею на світову прем'єру «Сутінок» і на час забути про образи. Невдовзі, зважаючи на регулярну появу імені Стюарт у заголовках ЗМІ і популярність, на неї посипались нові кінопропозиції. Це розв'язало руки журналістам, які вважали, що скандал спровокований із метою піару. Утім, підтвердження цим словам, певна річ, ніхто не знайшов. Час від часу в мережі все ще випливають новини, що стосуються тодішнього скандалу, але загалом інцидент можна було вважати вичерпаним. Саме тому наступна новина ЗМІ стала справжньою сенсацією. Роберт і Крістен водять за носа своїх фанів і пресу. Вони знову зустрічаються. Як довго джерела не повідомляють, але запевняють. Більше Паттінсон і Стюарт не збираються приховувати свої почуття. І вже на початку наступного року оголосять про свій роман. Уперше новина прогреміла наприкінці жовтня, коли дівчину помітили біля будинку актора. Фото підтверджень надано не було, тож інформація носила статус чуток. Тепер же одразу декілька провідних ресурсів стверджують, пара справді зустрічається. Що ж, довго приховувати свої стосунки, зважаючи на підвищену увагу усюдисущих папараці, їм точно не вдасться. Тож зовсім скоро стане зрозуміло, що насправді відбувається між зірками сутінкової саги.